висвітлена вже інформація на ресурсах Южинської міської ради про те, що можна заповнити анкету і подати свою пропозицію, заявку на те, що могло б бути включено в бюджет наступного року. Саме зараз йдуть процеси вже формування бюджетних пропозицій, це і серед закладів, і установ міста, тому саме зараз цей процес розпочався і вперше хотіли би через проєкт «Бюджетна партисипація від А до Я», це теж USAID Говерла, зібрати якомога більше пропозицій, зрозуміти найпроблемніші місця, моменти в громаді, які сьогодні болять нашим мешканцям. Тому така вже проголошена така ініціатива. Ми будемо цей проєкт «Бюджетна партисипація від А до Я», вона веде таку роз'яснювальну роботу, тобто громадський бюджет сьогодні люди не зовсім розуміють, звідки беруться гроші, куди вони витрачаються, яка процедура наповнення бюджету, що в першу чергу наповнює. Оці такі моменти, прості моменти, без складних слів, в невеличкій брошурі, вже скоро люди побачать в, ну, в обіході. Вони будуть роздаватися, тобто Говерла нам їх надрукує. Ми сьогодні працюємо з дизайнерами, які це оформлюють в вигляді книжечки такої з картинками, тобто взагалі все просто для, наче, ну, для дитячого садочка. Люди, це теж буде таке базове розуміння, що не все можна отак з бюджету взяти, що от є якісь процеси, і це перший етап такого просвітницької такої роботи саме в бюджетному процесі громади. Другим етапом, над яким ми зараз працюємо, ми б хотіли започаткувати бюджет участі. Це інше, то громадський бюджет, а це бюджет участі. Бюджет участі, якщо цю процедуру прийме депутатський корпус, будуть розроблені певні документи, положення про конкурсні комісії, які будуть відбирати заявки, то що це дасть мешканцям громади? Вони зможуть свою ініціативу, наприклад, вони щось придумали невеличке, що це буде необхідно, обґрунтуються, розкажуть, які плюси громади від цього отримає. Тобто, ну, будуть певні умови, як проєктна заявка. Якщо вони виграють цю проєктну заявку, вони зможуть цей проєкт і реалізувати. І оця наша вже скоро створена громадська рада, вона прийшла заряджена на те, щоб бути продуктивною, щось тут почати робити. Ми саме ставимо на них першу чергу, на те, що вони запропонують якісь моменти, візьмуть на себе відповідальність, візьмуть кожен по проєкту і скажуть, я от хочу, щоб це було тут. І через бюджет участі вони зможуть взяти в бюджеті гроші, закупити щось там, обладнання і реалізувати цей процес. Тобто це вже буде від слів простих, да, просто говорити, що все погано, це не конструктив. Скажіть, що, давайте подумаємо, як це реалізувати і візьміть на себе відповідальність. Да, Южинська міська рада буде все процеси з бюджетом пов'язані, вони будуть грошові процеси, вони все одно зав'язані тут, бо це процедура. Все решта, організація, реалізація, допомога в цьому проєкті, все берете ви на себе і потім показуєте. От дивіться, получилось оце. Тобто цікаво і нам, що з цього вийде, і я думаю, що людям цікаво проявити себе і спробувати, а як в сучасних реаліях взагалі можна щось реалізувати. Но це процес достатньо тривалий. І це буде можливо, отак, щоб уже, якщо зараз це все розробиться, створиться комісії, депутати скажуть, да, ми б хотіли таке спробувати, то це все можливо через рік вже виділення якихось грошей на якийсь проєкт. Тому ну, все одно будемо йти в цьому напрямку, і я думаю, що результати будуть. До кінця літа
ми збираємо пропозиції, бо там вже в вересні місяці починається оце все, збирається у фінансовому управлінні, оце все складається, тому ну, протягом літа можна буде дати пропозиції. Ще у нас буде день бюджету, ми його запланували, у нас є графік, який прийнятий розпорядженням міського голови, і 28 червня, це на день Конституції, в Палаці культури буде так само такий невеличкий захід з роз'яснювальною роботою вже, і ми вже будемо роздавати цю брошуру і розповідати, і там ми можемо збирати офлайн. Тобто ці заявки, вони через онлайн-форму, а тут уже можна буде сісти, взяти ручку і заповнити, і принести. Тобто будемо збирати, і такий формат теж буде доступний. Я думаю, що якщо таких заявок буде більшість на, ну, на військові потреби, то тут же тільки пропозиції збираються, вирішувати будуть депутати. Да? Буде ну, виноситись проєкт рішення, і коли вони ж формують цей бюджет, вони всі коригують там. Та комісія сказала, що там не додали, тут не добрали, тут цей. Тоді я думаю, що цифра оця, яка на військовий буде попередньо погоджена, вона може збільшитись просто із-за того, що є ще заявки від людей на додаткові якісь ну, військове обладнання, яке потрібно саме для підрозділів там нашої, які ну, сформовані на базі нашої громади. Анонімні заявки не приймаються, тобто ти маєш розуміти, що цю заявку будуть розглядати люди, і вони мають знати, хто її подавав. Тобто, ну, певний такий процес прозорий має бути і з боку громадян так само. Бюджетна партисипація – таке складне слово, але партисипація – це участь, угу. Та, да, від А до Я. Тобто вона от різні формати, і почали з такого легкого, просто спочатку розказати всім, а потім вже оцей бюджет участі. Ми колись цей бюджет участі розробляли, і в нас навіть є такий проєкт, який ну, далі проєкту не пішов. Сподіваюсь, що в цей раз вже ну, якось інший час, інші люди, які очолюють певні такі управління, то я думаю, що можливо в цей раз все пройде, і ми будемо тільки раді.